Доброго дня! З вами компанія Макш. Я агроном Микола. Сьогодні 9 червня 2022 року. Ми знаходимося на полях Інституту кормів, де закладаємо дослід міндоброва макош-фосфату, який містить в собі 19% фосфору, 17% кальцію та 30% сірки. Для посіву використовується сівалка прямого посіву Зорі в системі ProTill. В даний час висівається рання стиглий сорт сої самородок в нормі 700 тисяч на гектар. Подалі ми будемо слідкувати за розвитком рослин та дії добрив. Тому щоб не пропустити наступне відео, підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами компанія Макош. До нових зустрічей!